Шановні колеги, сьогодні ми зібрались, і у нас сьогодні головне, дуже важливе питання для життя нашого міста. Ми починаємо процес ухвалення бюджету столиці на наступний рік. Сьогодні маємо взяти до розгляду базовий варіант проєкту наступного 16-го року. З тим, аби до кінця грудня внести до нього поправки, обговорити і врахувати всі пропозиції, щоб допрацювати і ухвалити головний фінансовий документ нашого міста в наступному році. Також, як і в минулому році, відбудуться громадські слухання і обговорення проєкту нашого бюджету. Думаю, за тиждень ми зможемо це зробити. Я хочу звернутися до бюджетного комітету. Будь ласка, підготуйте доопрацювання, і нам потрібно визначити дату. Ще раз хочу підкреслити, що ми робимо все прозоро і відкрито, і залучаємо громаду Києва до участі у визначенні того, як має розвиватись наше місто. На чому ми повинні зробити акценти, які сфери міста ми повинні посилити, і на що ми будемо витрачати більше коштів. Саме тому і при підготовці бюджету ми запустили спеціальний ресурс «Бюджет участі». Кожен з киян може долучитись і може залишити свої думки, своє бачення фінансового забезпечення різних галузей столиці. І хочу зазначити, що ті напрямки, які підтримала найбільша кількість людей, ідеї мешканців столиці, як і в минулому році, так і в цьому будуть враховані при готовці базового проєкту бюджету. Шановні колеги, також хочу зазначити, що як і цьогорічний бюджет на наступний рік, він реалістичний і чесний. Цього року ми бюджет перевиконали, і одна ключова складова, чому ми перевиконали бюджет, це ми перекрили корупційні схеми завдяки запровадженню відкритого бюджету, коли видно, на що витрачаються, як і на що витрачаються кошти. Всі надходження і всі витрати зараз в бюджеті прозорі, і кожен з вас може побачити, кожен з киян може побачити бюджет онлайн. Тому переконаний, що в 2016 році ми повинні показати ще більш позитивну динаміку і як наповнення нашого бюджету, так і ефективного використання коштів з нього. І також важливо, бюджет міста може стати більш справедливим, і у столиці буде більш ресурсів для розвитку, якщо у киян не будуть забирати зароблені ними кошти. Ми вже багато часу б'ємося за те, щоб уряд усунув дискримінаційну норму, коли дискримінаційну порівняння з іншими містами, і не буде вилучати у Києва 60% ПДФО. Народні депутати вносили таку пропозицію до формування держбюджету, і, наскільки мені відомо, в базовому варіанті фінансового документу Кабмін, на жаль, цю пропозицію не врахував. Тому є, хочу звернути вашу увагу, ще один шлях, який ми можемо діяти. Давайте ініціюємо зміни до бюджетного кодексу окремим законопроєктом. Ми його підготували, нам необхідна підтримка парламенту. І тому тут, в залі сесійному, присутні представники політичних сил. Я звертаюсь до вас, що ви повинні також не бути байдужими, звернутися до колег з парламенту, для того, щоб вони підтримали цей законопроєкт. Я звертаюсь, як і до «Самопомічі», я звертаюсь до «Батьківщини»,
до депутатів зі «Свободи». Я звертаюсь до всіх нас, нам потрібна підтримка наших колег з парламенту і наше ключове завдання, щоб ми зробили так, щоб кошти киян, податки киян залишались у місті. Сподіваюсь, що парламент, обговорюючи, допрацьовуючи держбюджет, не знехтує потребами і інтересами мешканців столиці. Не повинно бути такої дискримінації. Гроші киян повинні залишатись в столиці. Пропоную розпочати нашу конструктивну роботу. І ще раз хочу звернути вашу увагу перед тим, як перейти до розгляду проєкту порядку денного. Дозвольте вас проінформувати про наступне. Відповідно до частини 9 статті 25 регламенту Київради, проєкти рішень та інші матеріали для розгляду на пленарному засіданні Київради надсилаються на електронну пошту депутатів, розміщуються на офіційному сайті Київради і за письмовою заявкою депутата Київради надаються йому в паперовому вигляді. Матеріали, які вам роздано, також розміщені на офіційному сайті Київради. Надалі прошу дотримуватись регламенту Київради та за можливістю використовувати електронну версію документів. Пропонуємо перейти зараз до розгляду порядку денному. В порядку денному запропоновано 5 питань. І я хочу зараз передати, зараз закінчилась Погоджувальна рада, на якій були присутні всі представники всіх фракцій. Погоджувальну раду провів секретар Київради пан Прокопів. Володимир Володимирович, прошу вас доповісти по цим питанням, про які ви проговорювали на Погоджувальній раді. Шановні колеги, згідно з домовленостями, які були досягнуті на Погоджувальній раді, є пропозиція внести зміни до запропонованого проекту рішення, який у вас розданий порядку денного, а саме пункт 2 і пункт 3 порядку денного зробити пунктом 4 і 5, а 4 і 5 відповідно зробити пунктами 2 та 3. Якщо не буде інших пропозицій, проголосувати за зміну черговості і проект порядку денного в цілому. Колеги, сприймається така позиція. Прошу поставити на голосування порядок денний за основу. Зі змінами за основу. Тому ставимо пропозицію на голосування за основу. Прошу визначатись. Голосуємо. За 104, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Переходимо до питання номер 1 про присвоєння. Зараз також ми проголосуємо за порядок денний в цілому. Прошу визначатись. Я прошу зупинити голосування. Зараз записалась до виступу Гелєвей, ВО «Свобода». Будь ласка, включіть мікрофон. Це випадково. Харченко, будь ласка. Шановні колеги, звичайно, сьогодні дуже важлива подія ухвалення, прийняття до розгляду бюджету, але тим не менше я прошу сьогодні дати протокольне доручення у зв'язку з тим, що у нас АТО вже перейшло в Київ, у нас нашого демобілізованого бійця 12-го батальйону, якого вбили 3 місяці назад, там відслужив, правоохоронні органи повністю ігнорують його розслідування справи. Я щойно повернувся з суду апеляційного. Такий рівень підготовки взагалі страшний. Сьогодні вже подана заява про порушення кримінальної справи у відношенні слідчого.
Тому я прошу дати протокольне доручення заслухати на наступному пленарному засіданні начальника міліції і виконуючого обов'язки прокурора щодо розслідування кримінальної справи по факту умисного вбивства Артема Приходько, нашого бійця 12-го батальйону. Тоді я даю доручення запросити пана Терещука, керівника поліції Києва, і прокурора також на наступну сесію Київради доповісти по цьому питанню. І ми повинні, дякую, Олександр, за це зауваження, обов'язково розглянути це питання на наступній сесії. І ставлю порядок денний з пропозиціями на за основу, в цілому на голосування. Прошу визначатись. За 107, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Переходимо до питання першого про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування Прокоп'єву Володимиру Володимировичу. На виконання вимог чинного законодавства та керуючись статтями 14 та 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пропоную присвоїти заступнику міського голови, секретарю Київської міської ради Прокопію Володимиру Володимировичу третій ранг посадової особи місцевого самоврядування. Прошу проголосувати за це рішення. Прошу визначатись. Ставлю на голосування. За 94, проти 0, утрималось 12. Шановні колеги, згідно з проголосованим порядком денним, зараз розглядаємо пункт про прийняття до розгляду програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 2016 рік. Доповідає пан Павло Розник. Будь ласка. Шановний Віталій Володимирович, шановні депутати, шановні колеги та присутні, Київська міська державна адміністрація підготовила проект програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 2016 рік, який ми пропонуємо розглянути. На підставі аналізу тенденцій соціально-економічного розвитку міста Києва у 2015 році та у попередніх роках, оцінки ресурсного потенціалу кожної галузі міського господарства у проєкті програми економічного і соціального розвитку міста Київ на 2016 рік визначено пріоритети та проблеми соціально-економічного розвитку, основні завдання та заходи економічної та соціальної політики міської влади та очікуваний результат від реалізації завдань програми. Програма економічного і соціального розвитку міста Києва на 2016 рік в першу чергу спрямована на підтримку соціально незахищених верств населення, підвищення соціальних стандартів. При підготовці проекту програми економічного і соціального розвитку міста Києва на 2016 рік використовувалися нові підходи до її формування. А саме, забезпечено перехід на середньострокове планування. До розділу програми включено відповідні заходи та завдання діючих міських цільових програм. Комплексні міські цільові програми на 15-17 роки розроблено за територіально-галузевим принципом відповідно до основних напрямків розвитку міста Києва, узгоджені з іншими програмами, документами та реальними можливостями міського бюджету. Зразу дам відповідь на це питання, яке сьогодні було у нас на бюджетній комісії. Стосовно того, що там відсутня програма «Турбота», вона у нас закінчилася в 2015 році, розроблено новий проект програми, він схвалений розпорядженням Київської міської державної адміністрації і найближчий часом буде винесений на розгляд постійних комісій для відповідного затвердження. Так, це стосується ще 18 міських цільових програм на 2016-2018 роки. Наступним хочу сказати, що у нас посилена співпраця Київської міської влади з громадськості. В структурі проєкту програми з'явився новий розділ – це забезпечення прозорості та відкритості управління процесом економічного і соціального розвитку міста. Уважно розглянувши їх, ви там знайдете і відкритий бюджет, і електронні закупівлі, і антикорупційні заходи, і тому подібне. Програма економічного і соціального розвитку міста Києва на 2016 рік збалансована з проєктом бюджету. Я хотів би, щоб ми розуміли, що це два документи, які поєднані один з іншим. Зокрема, за рахунок
макрофінансової стабілізації передбачається сповільнення темпу падіння промислового виробництва та торгівлі і відновлення економіки міста Києва багато в чому буде залежати від макроекономічної ситуації та ділового середовища України, які, на жаль, на сьогоднішній день досить слабкі. Хотілося більше детальніше зупинитися на капітальному будівництві та капітальному ремонті. Я хотів би зазначити, що ми, так як і в минулому році, включили до програми соціально-економічного розвитку капітальний ремонт для того, щоб можна було прозоро подивитися використання коштів, які спрямовуються на капітальні видатки з міського бюджету. У програмі потреба в коштах на об'єктах капітального будівництва і капітального ремонту, визначена структурними підрозділами міської адміністрації, складає біля 17 мільярдів гривень. Загальний обсяг видатків з міського бюджету на фінансування капітальних вкладень та поточного капітального ремонту, передбачений в проєкті програми, складає 1 мільярд 525 мільйонів гривень, з яких чуть більше 1 мільярд 100 мільйонів гривень – це капітальне вкладення, і чуть більше 400 мільйонів – це капітальний ремонт. Відповідні переліки об'єктів капітального будівництва та напрями виконання робіт з капітального ремонту були сформовані на основі пропозицій, отриманих від головних розпорядників коштів. Ці пропозиції неодноразово розглядались на нарадах у Київській міській державній адміністрації, обговорювалися з громадськістю, включаючи питання бюджету, та були схвалені на колегії міськадміністрації. Коротко зупинюсь на основних заходах програми. Транспортна інфраструктура, дорожня мережа, буде продовжено будівництво Подільського мостового переходу, реконструкція автошляхів міста, зокрема проспекту Перемоги та вулиці Васильківської, будівництво великої окружної дороги від маршала Рокоссовського до вулиці Богатирської та від вулиці Богатирської до Оболонського проспекту, а також розроблено проєктів щодо будівництва транспортних розв'язок на перетині вулиць проспекту Перемоги з вулиці Гетьмана, це багатостраждальний Шулявський шляхопровід, та на примиканні проспекту Науки до Столичного шосе. Крім того, на капітальний ремонт об'єктів дорожньо-шляхової мережі передбачається спрямувати більше 990 мільйонів гривень. У 2016 році будуть завершені роботи з капітального ремонту вулиць Квітзе, від Висоцького, від площі Перемоги до бульвара, від площі Перемоги до проспекту Перемоги та бульвара Шевченка. Розвиток Київського метрополітену. У Київському метрополітені продовжуються роботи з забезпечення протипожежного захисту, хімічного закріплення ґрунтів, а також роботи по добудові частини тупиків вентиляційних вузлів та інших об'єктів на дільниці метрополітену від станції Виставковий центр до Одеської площі. Також передбачається спрямувати кошти на коригування проєктної документації по спорудженню другого виходу на станції метрополітену Вокзальна на Подільського та Подільсько-Вигорівської лінії метрополітену, дільниці від станції Глибочиська до станції Райдужна. Міський електротранспорт. Передбачається продовжити роботи з будівництва трамвайної лінії від вулиці Гната Юри до кисневого заводу та окремих ділянок швидкісного трамваю від вулиці Старовокзальної до Великої кільцевої дороги. Крім того, передбачається розпочати проєктування та будівництво нових тролейбусних ліній від станції метро Академмістечко до житлового масиву Теремки, реконструкцію трамвайних ліній по вулиці Глибокій, транспортних пересадочних вузлів з терміналами – це Петрівка, Чернігівська та Контрактова площа. Планується придбати нові трамваї, а також забезпечити якісний ремонт старих трамвайних вагонів, трамвайних колій та контактної та кабельної мережі. Що стосується енергозбереження, в проєкті програми заплановане асигнування на здійснення заходів з енергозбереження, зокрема оснащення 139 житлових будинків та 43 бюджетних закладів теплолічильниками, встановлення індивідуальних теплових пунктів в житловому фонді, термосанація будівель закладів освіти, завершення реконструкції котельні по вулиці Котельникова. В 156 закладах освіти запланована заміна вікон площею майже 15 тисяч квадратних метрів та ремонт понад 30 тисяч квадратних метрів покрівель. Так само і це стосується і амбулаторно-поліклінічних закладів, які знаходяться в районах. Житлово-комунальне господарство. На капітальний ремонт житлового фонду в програмі заплановано 65 мільйонів гривень. Це сходові клітини, внутрішньобудинкові інженерні мережі, електрощитові, заміна, модернізація ліфтів, асфальтування та благоустрій прибудинкових територій, встановлення ігрових майданчиків та інше. Також в програмі передбачені асигнування на продовження робіт з будівництва другої нитки головного міського каналізаційного колектора – це 60 мільйонів гривень. Крім того, туди передбачено виділити кошти з Державного фонду регіонального розвитку – це ще близько 240 мільйонів гривень. І ми плануємо ще провести перемовини з Кабінетом міністрів, з Міністерством регіонального розвитку в частині додаткового фінансування, щоб завершити роботи з будівництва другої нитки головного міського колектора в 2016 році.
Крім того, ми надіємося, що все-таки будуть виконані роботи на трьох найбільш небезпечних схилах. Це біля озера Глинка, схили Совської балки і схили на вулиці Нижньоюрківській, куди закладені кошти під початну, під пуск цих об'єктів. Далі. Реконструкція та капітальний ремонт більше 30 парків, скверів та зелених зон відпочинку у місті Києві. В цьому році спрямовано буде 18 мільйонів гривень на будівництво насосних станцій та влаштування поливальної зрошеної мережі для забезпечення поливу зелених насаджень. Розчищення та благоустрій водойм і влаштування зон відпочинку. Це стосується озер Тельбін, Глінка, Жандарка та інші. Реконструкція дамбових полів Бортницької станції аерація. Реконструкція полігону твердих побутових відходів полігону номер 5 в селі Підгірці. Завершення робіт з реконструкції аварійного водоводу по вулиці Бальзака. По соціальній інфраструктурі планується завершити будівництво та реконструкцію освітніх закладів, таких як школа номер 140 по вулиці Львівській. І першу чергу ми закінчили в цьому році, приступили до другої, в наступному році це буде пусковий об'єкт. Також це стосується школи на передній вулиці Лебедєва-Кумача та Землячки у Солом'янському районі. Це також буде пусковим об'єктом 2016 року. Закінчити реконструкцію дошкільного закладу на проспекті Науки 63А у Голосіївському районі. Будуть розпочаті роботи з будівництва та реконструкції дошкільних закладів у 10-му мікрорайоні житлового масиву Сокирки у Дарницькому районі, на вулиці Дігтярівської 43А у Шевченківському районі. У разі високих темпів виконання робіт по даним об'єктам ми будемо вишукувати можливості для того, щоб додатково їх фінансувати ці об'єкти, для того, щоб ввести їх в експлуатацію в 2016 році. Микола Юрійович, да. Перепрошую, дозволяю собі вас перебувати. Ми домовились на Погоджувальній раді. Прошу вас проконтролювати цю ситуацію. Ми пообіцяли в електронному вигляді дану презентацію надіслати кожному депутату, щоб вони могли детально з нею ознайомитись. Якщо ви не маєте зауважень, зараз дасте відповіді на запитання, якщо такі будуть у депутатів. А детальніше по презентації депутати після того, як з нею глибоко ознайомляться, будуть вам на наступних пленарних засіданнях задавати питання, якщо нема зауважень. Будь ласка, до запитань записались. Пан Крикунов, включіть мікрофон, будь ласка. Доброго дня. Чутно мене? Доброго дня. Крикунов Юрій, фракція «Солідарність», департамент соціальної політики. Шановний Микола Юрійович, є питання по програмі «Турбота», оскільки ви її згадали, я маю сказати, що особливо сьогодні я це маю сказати, поінформувати всіх присутніх депутатів. Сьогодні відзначається в Україні, як у всьому світі, Міжнародний день інвалідів, і оскільки програма «Турбота» своєю великою частиною спрямована саме на підтримку цієї категорії громадян, я би просив взяти до уваги, що у 2015 році програма «Турбота», ну без компенсації пільгового проїзду, складала 381 мільйон. В цьому році заплановано 382 мільйони. Тобто інфляція, яка є в Україні, фактично не врахована. Фактично наш дефіцит по цій програмі складає 42 мільйони. Я би просив по можливості врахувати, коли ми будемо формувати вже бюджет в остаточному вигляді. Дякую за увагу. Приймається це більше питання, чесно говорячи, бюджету, а не програми. Разом з тим, я хотів би сказати, що те, що стосується програми «Турбота» і захист інвалідів, що ми в цьому році в наступному році плануємо завершити реконструкцію по вулиці Олени Теліги, центру соціальної реабілітації для інвалідів та дітей інвалідів. Будь ласка, до виступу записався Бондаренко Володимир Дмитрович. Бондаренко, «Батьківщина». Шановний Володимире Володимировичу, ми на Погоджувальній раді говорили про те, що сьогоднішнє наше завдання дати можливість депутатам дуже детально і, я би сказав, вдумчиво, і не тільки не так, як носороги, але вдумчиво подивитися на те, що ви презентуєте. Тому що пан Крикунов взяв там проблему, вона важлива. Але якщо ми сьогодні приймемо до розгляду ці два документи, які йдуть першими, то ми зможемо над ним працювати до 20 приблизно 3-го чи 6-го числа, приблизно. І вже компетентно проводити якісь, робити висновки на бюджетній комісії чи десь інше. Сьогодні не варто. Давайте приймемо ці документи і будемо над ними працювати. І потім говорити вже, усвідомлюючи, які баланси між галузями і так далі. Тому пропоную колегам, давайте сьогодні обмежимося тим, що приймемо до розгляду ці документи.
Дякую, Володимир Дмитрович. Повністю підтримую вашу позицію. Прошу депутатів дослухатись. Я пропоную дати тільки обов'язкові виступи від фракцій і на цьому підводити риску. Чи будуть, чи наполягають керівники фракцій на виступах? Від «Свободи» будуть? Є наполягання на виступ? Колеги, чи наполягає фракція «Свобода» на виступі? Не бачу. Фракція «Самопоміч» не наполягає. Фракція «Солідарності». Колеги, тоді є пропозиція підвести риску в обговоренні цього питання. Прошу поставити на голосування. Про прийняття до розгляду. Колеги, 90 за, проти 0, утрималось 14, рішення прийняте. Тому можемо ставити на голосування даний проект рішення. Колеги, прошу визначатись. Дякую, Микола Юрійович. 94 за, 0 проти, 15 утрималося, рішення прийняте. Дякую, колеги. Наступне. Про прийняття до розгляду бюджету міста Києва на 2016 рік. Доповідає пан Рєпік, співдоповідач пан Странніков. Будь ласка. Можу доповідати? Доброго дня всім присутнім. Я вітаю новообраний склад Київської міської ради. Хочу запевнити, що департамент фінансів, який представляє частину виконавчого органу, готовий працювати з усіма депутатськими фракціями і групами по реалізації всіх ваших ініціатив, щоб знаходити і пропонувати киянам максимально раціональні, комфортні умови та рішення. Що стосується суті питання, на ваш розгляд запропонований проєкт рішення про схвалення проєкту бюджету міста Києва, вірніше, про прийняття до розгляду проєкту бюджету міста Києва. Сам документ схвалений розпорядженням Київської міської виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Стосовно деякі нюанси я мав би озвучити, виходячи з перебігу подій в Кабінеті міністрів Верховної Ради, які будуть безпосередньо впливати на показники бюджету міста Києва. Дайте, будь ласка, слайди. Особливістю бюджетного процесу цього... дозвольте, дуже, дуже коротко тоді ремарку. Особливістю бюджетного процесу цього року є те, що всі ви знаєте з преси, анонсовані зміни до податкового кодексу, законопроект Южаніна і урядовий законопроект, можливий варіант, там третій варіант. Пропозиція з урахуванням того, що ці зміни в бюджетному податковому законодавстві наберуть чинності протягом грудня, їх потрібно буде враховувати в структурі бюджету міста Києва. Всі основні мотиви і підстави для бюджетування викладені в пояснювальній записці, тому, як і до попереднього документу, якщо немає запитань, пропонував би поставити на голосування після співдоповіді голови бюджетної комісії. Якщо голова бюджетної комісії, є наполягання на співдоповіді? Є необхідність? Будь ласка, Страннікову з місця включіть мікрофон. Включіть мікрофон Страннікову, будь ласка, Андрію Миколаївичу. Дякую, шановний Володимире Володимировичу, шановні депутати, колеги. Власне кажучи, комісія 2 дні працювала над обидвома проєктами рішень. Це і про програму, і про бюджет. Програму ми щойно проголосували, взяти до розгляду. І так само пропозиція комісії, вивчивши повністю обидва документи, і проєкт бюджету, і проєкт програму, ми прийшли до висновку, що вони відповідають по формі, по структурі бюджетному законодавству України, і тому так само рекомендуємо взяти і другий документ так само до розгляду. Протягом наступних
трьох тижнів фактично буде відбуватися його шліфування разом з депутатськими фракціями, разом з громадськістю, разом з окремими депутатами і всіма зацікавленими особами. І пропонуємо 24 числа вийти уже на фінальне голосування даного документу. Дякую, прошу підтримати. Колеги, якщо не заперечуєте, така можна, така сама процедура, обов'язкові виступи від фракцій і будемо підводити риску. Будь ласка, фракція «Свобода», чи є? Будь ласка. Будь ласка, пане Юрію. Товариство, я прошу вашої уваги. Ми, представники фракції «Свобода» і «Батьківщини», вважаємо, що не вдасться нам захистити ефективні інтереси киян при уряді, який грабує місто Київ, бюджет Києва всієї країни ще більше, ніж уряд попередників Азарова. Тому, з вашого дозволу, оголошу нашу позицію спільно від фракції «Свобода» «Свобода» і «Батьківщини» в Київській міській раді. Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсеном Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства і землю сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати націоналістів, учасників війни та революції волонтерів. Замість того, щоб вживати дієві управлінські заходи для реанімації економіки держави та покращення якості життя українців, Арсеній Яценюк та його уряд займаються імітацією реформ, лобіюванням інтересів олігархічних кланів, знищенням політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки, у 2013 році тоді ще опозиціонери Яценюка зменшити тарифи на природний газ, електроенергію та комунальні послуги, за його ініціативи, його ж уряду з 1 квітня 2015 року у рази було збільшено тарифи на енергоносії для населення без будь-яких на те економічних обґрунтувань. Газ власного видобутку відданий у розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожче імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби спільного користування з приватними структурами. А уряд вже витратив понад 1 мільярд доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окуповані території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені на ресурси ніхто не оплачує. В чому справді уряд Яценюка досяг успіху, так це в небачених до цього обсягах корупції. Арсеній Яценюк та його уряд ігнорують підтвердження перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в уряді України та не вживають заходи щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальні провадження не доведені до суду. Дії чиновників і високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтвердження СБУ корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Тому ми, депутати від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», в Київській міській раді вимагаємо від Верховної Ради розглянути питання відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання працювати, небажання боротися з корупцією. Слава Україні! Дякую. Будь ласка, від фракції «Батьківщина» є наполягання на виступі? Фракція «Самопомочі». Фракція «Солідарності», фракція «Єдності». Колеги, в такому випадку ставлю на голосування проект рішення про прийняття до розгляду бюджету міста Києва на 2016 рік. Прошу визначатись в цілому. За 93, проти 0, утрималось 15, рішення прийнято. Шановні колеги, згідно з домовленостями, досягнутими на Погоджувальній раді, оголошується перерва до 14:00 наступного вівторка, де буде продовжено наше пленарне засідання. Будь ласка, слово для репліки пан Пабот. Будь ласка, пан Павел.
Включіть, будь ласка, мікрофон пану Пабату. Будь ласка, має працювати, пане Олександре. Дякуємо на доброму слові. Колеги, до зустрічі вівторок о 14:00. Зараз прошу піднятися для виконання державного гімну. Дякую.